Триває судова боротьба і на кількох округах Донецької області. Там кандидати теж заявляють про масові порушення і фальсифікації. Про що йдеться, дивіться далі. Мінування дільниць як спроба перемогти на виборах. У прифронтовому Турецьку на 52-му окрузі вже понад тиждень триває виборчий скандал. Суди розглянули близько 10 скарг щодо порушень. Боротьба за голоси точиться між кандидатами від двох політсил. Представники кандидата від опозиційної платформи «За життя» Олега Погодіна стверджують, що опоненти від партії «Батьківщина» використали псевдозамінування, аби затягнути підрахунок голосів. Крім кандидата Погодіна, наскільки мені відомо, також і інші кандидати, враховуючи ті обсяги фальсифікацій, коли просто волевиявлення людей було викривлено. Інші кандидати з різними політичними поглядами і позиціями, вони також звертаються до судів для того, щоб покласти край цим фальсифікаціям, але, на жаль, суд підтримує не людей, не їх вибір, а підтримує фальсифікації, підкуп, даючи зелене світло таким ганебним явищем, як мінування, як підкуп. 7 апеляційних скарг уже позаду. На черзі щонайменше 5 судових засідань. Проте реакції досі ніякої. Тож сторона кандидата вимагає перерахунку голосів. Із такою заявою звернулась безпосередньо до голови держави. Просимо безпосередньо президента, звісно, в межах його повноважень, обратити увагу на ту ситуацію, яка відбувалася в 52-му окрузі. І я вважаю, що на сьогоднішній день президент должен обратить внимание, каким образом формируется у нас высший законодательный орган. Если он формируется на сегодняшнем этапе с помощью фальсификации и подкупа, то каким тогда будут законы, которые будут выпускать эта Верховная Рада? Если сегодня человек, который приступает к закону и пробивается в Верховную Раду, собирается там делать какие-то законы и принимать, то тогда вопрос будет к самой Верховной Раде. У поліцилі вирішили, що цього недостатньо, і власноруч принесли звернення до офісу Володимира Зеленського. Олег Погодін, наш кандидат по 52-му округу від опозиційної платформи «За життя», по соціологічним опросам, по екзит-полам, отримав 100% победу в этом округе. Но после манипуляции, фальсификации, после того мародерства, которое провела там партия «Батьківщина», окружная комиссия переписала результаты выборов. И поэтому у нас остался последний шанс. Мы обращаемся к президенту, как к гаранту Конституции нашей страны, навести порядок, детально разобраться. Мы очень детально описали всі нарушення, всі ті проблеми, які є. Не менш серйозна ситуація і у 50-му окрузі. Там безслідно зникли протоколи з мокрими печатками. Разом із ними члени ОВК. Вони із документами вирушили до Києва, де із ними було втрачено зв'язок. Це перший випадок в моїй політичній житті, що я вимушений звернутися до президента України, до громадськості, оскільки я принимал участие во многих выборах, мажоритарных, я всегда выигрывал, но то, что произошло в 52-м округе, это, ну, мне кажется, уже вызов. Вызов не только грубому нарушению закона, а всем тем людям, которые действительно за эти годы рассчитывали выбрать депутата в честных, открытых выборах. Но мы считаем, что сегодня там, где идет война, там, где люди каждый день страдают, но, несмотря ни на что, пошли на выборы. Пошли и поверили, что действительно могут повлиять на ситуацию. И доверить право представлять их интересы в парламенте тем людям, которые 5 лет были с ними вместе. Были на войне. Той политической силе, которая получила абсолютное большинство во всех округах Донецької області. Наталія Королевська запевняє, кандидати від партії «Батьківщина» порушили виборче законодавство. За її словами, в опозиційній платформі «За життя» можуть надати докази фальсифікації. Юлія Жашко, Павло Лисенко, подробиці, телеканал «Інтер».